Льодове шоу «Як козаки казками мандрували» повертається у палац спорту з новою енергією та магією. Відчуйте силу козацьких традицій та поглибтеся в український епос на крижаній арені. Після захоплюючого шоу відпочиньте на найбільшій ковзанці в Одесі. Не пропустіть новорічний ярмарок з смаколиками для дітей та глінтвейном для дорослих. Шоу відбудеться з 3 по 6 січня о 13:00. Квитки у всіх касах міста.